Я хочу зазначити, що, ну, по-перше, наше громадське об'єднання, воно намагається поєднати європейський досвід та, безумовно, досвід українських фахівців, академічних та практичних фахівців у галузі будівництва, будівельного права, юристів, експертів в будівництві і так далі, для того, щоб створити можливість і базу для, ну, існує такий красивий термін, гармонізації нашого законодавства із законодавством Європейського Союзу. Це не просто забаганка чиясь, там, якихось посадових осіб або окремої групи людей. Це зобов'язання України, яке воно прийняло ще в 94-му році. Просто, ну, мало хто згадує про ту угоду першу, яка була укладена, більше на слуху у нас зараз інша угода про асоціацію. Однак, всі ці роки тривала робота, ну, чесно скажучи, намагання роботи стосовно імплементації норм європейського права до законодавства України. На жаль, це триває досі і не досить успішно. Однак, завдяки зусиллям асоціації нашої національної інженерів-консультантів і зусиллям, можливо, окремих представників нашої громадської організації, інших громадських організацій, міністерств, відомств і так далі, потихеньку починається робота, яка надасть можливість згодом отримати в Україні кваліфікованих інженерів-консультантів. Це, безумовно, як на мене, першочергова необхідність, оскільки станом на даний момент ті інженери технагляду, ну, зараз вони вже називають інженери-консультанти, вони обмежені з усіх боків. Вони не є незалежними. Одиниці, можливо, є незалежними, я перепрошую. Справа в тому, що є певні критерії залежності, називаємо їх так. Ну, по-перше, це залежність від замовника. Я практикуючий юрист, я не академічний, тобто я можу, ну, не досить добре я користуюся, скажімо так, термінологію академічну. Що відбувається на практиці із інженерами-консультантами на даний момент? Люди укладають договори з замовниками. Їх першочергова мета – це виявити недоліки, якщо вони є, у якості виконання робіт, які здійснює підрядник. Існує дві основні, ну, як всім відомо, постаті – це замовник та генеральний підрядник. І от інженер-консультант повинен бути незалежним і від одного, і від другого. Однак на практиці з'ясовується яка ситуація? Хто сплачує грошові кошти інженеру-консультанту? Безумовно, замовник, з яким укладається контракт. Станом на даний момент в Україні складається досить усталена практика, не тільки на даний момент, це вже досить довго. Про те, що коли інженер-консультант приходить до замовника і каже, що от там недоліки в роботах, недоліки в матеріалах, недоліки, будь-які недоліки. Інколи замовник дійсно намагається вирішити це питання. Однак, частіше за все, йде формулювання таке: ти підписуй, а ми потім все це виправимо. А коли людина починає говорити про те, що я не можу підписати ці акти, я не можу затвердити таке виконання робіт, замовник говорить про те, що, ну, тоді ми не зможемо сплатити вартість твоєї послуги. А людина вже, чи організація, чи людина, це не суттєво, вони вже виїхали на об'єкт, вони вже обстежили, вони вже понесли значну кількість витрат. Ну, і зробили роботу. Безумовно, вони зробили роботу. І вони стають перед досить простим вибором. Або вони рано чи пізно так збанкрутують, або вони будуть підписувати ті документи, які не відповідають фактично дійсності. І цей тиск, він, ми можемо бачити, до речі, результати такого тиску у нас на дорогах, наприклад. Промонтували, на наступний рік разом зі снігом все зійшло. Однак хтось погоджував належну якість виконання таких дорожніх робіт. І це були ті інженери технагляду або інженери-консультанти,
яких фактично примусили підписувати такі документи. Це тільки один із моментів, який потребує законодавчого врегулювання, оскільки наше чинне законодавство, господарське, цивільне законодавство, воно встановлює досить багато гарантій для і прав як для замовника будівництва, так і для підрядника або генерального підрядника при виконанні будівельних робіт. Однак жодних гарантій технагляду або нагляду за якістю виконання робіт, і це не суттєво, як його назвати, ну, інженер-консультант, інженер технічного нагляду або інша якась особа, їх немає взагалі. І саме тому це є одна з суттєвих проблем. І це вже не кажучи про матеріально-технічне забезпечення, про кадрове забезпечення, про освіту. Ви правильно відмітили, що станом на даний момент технології розвиваються кожного дня, в тому числі і будівельні. І необхідно відстежувати це, і необхідно бути, ну, як кажуть, up to date. Да. Тобто розуміти всі ці зміни. У нас досить значна кількість людей, які працюють, ну, станом на даний момент, інженерами технічного нагляду, які вони, згідно нашого законодавства, рекомендацій, вони проходять там семінари, якісь навчання. Однак всі ці навчання проводяться на досить неналежному рівні. І більшість людей, які проходять ці, так скажімо, підвищення кваліфікації, вони все роблять для галочки просто, ну, так кажуть. І, безумовно, це не найкращим чином впливає і на якість їх роботи. Тому, беззаперечно, посада інженера-консультанта, і не тільки посада, однак діяльність, в принципі, як фізичної особи, так і юридичної особи інженера-консультанта, вона станом на даний момент, вона потребує, ну, по-перше, регламентації, належної регламентації з боку нашої країни на законодавчому рівні, не тільки на рівні там певних роз'яснень, листів. У нас діє більше 200 різноманітних будівельних норм та правил, і в них скоординуватись досить важко. Тільки в тому випадку, якщо ти займаєшся цим все життя, однак, ну, це досить важко. Можу вам сказати, що більше того, існує практика застосування контрактів про форм FIDIC, і існує практика залучення фахівців, інженерів-консультантів європейського рівня, і в Україні вона почалась. Ну, безпосередньо, наприклад, я там приймав участь там, з 99 по 2002 рік у будівництві там певних гіпермаркетів, які там однією з вимог замовника сам до нашого генерального підрядника була участь незалежного інженера-консультанта. Європейці розуміють, що якість виконання робіт, тим більше, коли вона пов'язана безпосередньо із залученням людей, от там бізнес-центри, гіпермаркети і так далі, і тому інше. І коли це стосується безпеки людей, це дуже важливо. Вони залучають це незалежно від того, скільки то має коштувати. Дійсно, от ми з Яною Петрівною були присутні на круглому столі в Укравтодорі, і там нам сказали, що, ну, от залучення таких фахівців – це дуже дорого. Тобто там якісь мільйони, ну, в гривнях це будуть якісь мільйони. Тоді, ну, ми намагались пояснити, що, розумієте, так, сьогодні «Укравтодор» витратить, наприклад, декілька мільйонів гривень на залучення спеціаліста. Однак в наступному це зможе зекономити сотні мільйонів на роботах, на ремонтних роботах, які потім через декілька років у випадку неналежної якості будуть проводити, ну, у будь-якому випадку. Ну, ми ж бачимо, як це у нас все відбувається. Саме тому аргументів проти залучення інженерів-консультантів, аргументів проти запровадження саме стандартів європейських в наше законодавство досить багато. Воно першочергово економічний аргумент, досить дорого, потім організаційний, потім нормативний, досить багато норм чинного законодавства треба змінювати. Це дійсно так. Ніхто це не заперечує. Це потребує ґрунтовної роботи. Однак це надасть можливість країні
поступово виходити на той європейський рівень, в якому ми всі хочемо жити. Ми всі хочемо їздити по хороших дорогах, ми всі хочемо ходити по хороших тротуарах, я не знаю, ми всі хочемо користуватися належно і безпечно тими речами, тими інфраструктурними об'єктами, які будує і держава, і бізнес.